Всім привіт на каналі Розконь. Перебрав я кілограм у мене. Тут десь около 600-700 монет. Тут я порахував десь 260 монет. Вони стандартні роки, тут навіть нема що смисла шукати. Це 12, 13 і 14 рік. Їх тут. Ну, деякі роки я просто відложив в сторону. А які я там просто ще передивляюся тут. От другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, одинадцятий і п'ятнадцятий, шістнадцятий. Тут ще десятий, кстати, рядовий. Дуже був багато. Так, давайте перейдемо. Розкажу, що отримав. Це от, так, крупний носіч, 94-й рік. Латунні монети йдуть в Китайку, тому й впалося такий от латун, мілка насічка, і на одні ягоди крупні, а одні, а ні, на двох крупні, на двох крупні. Тепер попалася 96-го року, теж латун їде, тому я собі таку теж відкладаю, одна тільки така, хоч партія, можна сказати, відносно стара. От. Тепер попалася монета, третій штамп. От третій штамп. Мілка носичка. Мілка носичка попалася тепер. Попалася багато, 92-го року, я порахував 28 монет. Давайте подивимось. Стоп. Поки що я на такий штамп ще не дивився, чи крайня ягодка зараз. Я призумію. Ну, дуже мало це. Немає таких монет. Там, де крайня ягода, вона якось менша там. Так, давайте ж все-таки посінім. 94-й рік латун їде, тому по 10 гривень. Ні, по 15 гривень за штучку. Четвертий рік. У мене там ще одна лежить. Вкупили ці ще, ну, ще з інших монет. Не з тих, не з цього кілограму. Це от іменно по 5 кілограм. 96-й можна вже по 20 гривень. Навіть така перша монета. Потім третій штамп по 30 гривень. Мілка і гуд. Потім 92-й рік можна вже виставляти по гривень 5. Італіянський, а луганський цей по 10 гривень. Тепер 2002 рік, тут у нас небагато от моніток серед кілограма монет. Дуже мало монет попалося. Такі монети можна оставляти по 15 гривень. Хоч там тираж дуже багато цих монет повипускалося, але все одно немає смисла дешевше там виставляти. 2003 капельку, може більше, теж по 10 гривень. Потім 2004 рік, ну, теж по 10 гривень. П'ятий теж по 10. П'ятий рік. Потім, де на шостий? А шостий я ось сюди поставив. Шостий десь теж по 10 гривень. Сьомий рік. Ну, сьомий тут більше така по гривень 5. Восьмий рік. О, кстати, восьмий рік. У мене попалося три такі монети. Не перепутка. Ми напечатали штемпели з двох чи з одної копійки. Скоріше всього з двох копійок. Бачите? Який герб. Великий, тут маленький. Оце от у мене таких три. Це теж по 10 гривень. Потім дев'ятий рік. Ну, дев'ятий рік по гривні 3. Потім 11-й рік. 11-й рік по 5 гривень можна виставляти. Потім 15-й рік. Ну, 15-й рік можна по 15 гривень виставляти. У мене все-таки небагато. От стільки мало, дуже мало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. І 16-й рік тут капельку їх більше. Раз, два, три, чотири, вісім, дев'ять, десять.
Ну, все, можно подать гривень выставляли. Так, давайте. Ну, в принципі, не виходжу я в мінус. Це радує. Особливо, ну, жалко, що немає крупної насічки, но хотів я третій штамп собі. Поки що я їх не буду продавати. Може, попродаю такий 2002 рік. Третій продам, четвертий, п'ятий. Ось ці роки, а ось латунні монети я собі зберігаю. Я. І так і ці браки теж, ну, перепутки. Ну, давайте вже, всім пока.